коалиция в подарок для Януковича. Кроме этого, демонстранты зажгли фаеры. Своим решением судьи КСУ предоставляют индульгенцию сотням чиновников-коррупционеров, а также ставят под угрозу безвиз критически важную финансовую помощь от европейских институтов и европейское направление развития Украины. Было сказано в анонсе акции. Глава государства после вчерашнего заседания СНБО сделал решительное заявление, предпринимает решительные действия. Президент Украины Владимир Зеленский подал в Верховную Раду Украины законопроект, которым предлагают уволить весь состав Конституционного суда. Законопроект мы сейчас можем видеть на экранах ваших телевизоров. У Украины нет юридической возможности остановить произвол Конституционного суда, поэтому действовать власть будет другими способами. Такое заявление сделал сегодня представитель президента в Конституционном суде Федор Венеславский. Предлагаю его послушать. Юридичних механізмів зупинки такого свавілля з боку Конституційного суду чинне законодавство не містить. Таких прецедентів немає, але коли фактично можна говорити, що Конституційний суд здійснив антиконституційний переворот своїм рішенням, то необхідно діяти вже політико-правовими засобами, спільними діями президента і парламенту. Президентский закон о возобновлении доверия к Конституционному суду предполагает две статьи. Первая касается непризнания правовым решений Конституционного суда о декриминализации статьи о внесении ложных данных в электронные декларации, а второе – это перезапуск состава Конституционного суда. Вот как вы расцениваете эти положения, предложенные Зеленским? Чесно кажучи, ситуація загалом дуже сумна і дуже складна. Справа в тому, що ми опинились в ситуації, коли є абсолютно очевидна, скажімо, політична доцільність, і при тому є навіть, це той випадок, що коли політична доцільність збігається з етичними установками, але є правові механізми і неправові. І отут ми бачимо, що фактично ми стоїмо на межі, коли із дуже гарних міркувань, я ж кажу, із абсолютно реальної політичної доцільності і навіть ще й етичної доцільності, але буде прийнято закон, який грубо антиконституційний. От, і, власне, які процеси це може запустити, чесно кажучи, мені навіть страшно уявити. Ми кілька разів, насправді, за історію України, ми виходили фактично за межі реально-правового поля. Ми, скажімо, і так вже кілька разів, скажімо, проковтнули порушення Конституції. І, до речі, останній раз, от перед сьогоднішніми подіями, це було вже якраз за каденції Зеленського, коли ця каденція тільки почалась. І коли, власне, Зеленський тоді скористався оцим самим складом Конституційного суду, от тим самим, який він зараз хоче розігнати, для того, щоб легалізувати незаконний розпуск парламента і дострокові вибори. Пригадуєте, як це було? От тоді цей Конституційний суд був хороший, тому що він дозволив тоді свіжообраному президенту на хвилі народної любові взяти і грубо порушити Конституцію без жодних реальних підстав, достроково розпустити Раду і провести вибори. От, а тепер, власне, президент отримав другу сторону того, що Конституційний суд у нас вважає себе абсолютно незалежним не тільки ні від кого, але і ні від чого. От, і дозволяє собі будь-які рішення. От, тоді дозволили розігнати Раду, а тепер вирішили взяти і обнулити цілий ряд власне, взяти і обнулити як мінімум за останні 6 років все, що було в законодавчому полі зроблено по боротьбі з корупцією. А може і не за 6 років, а більше. Я чув оцінки експертів, які взагалі кажуть, що це повернення навіть до рівня 90-х років. Так от, але ті методи, які зараз пропонує президент, вони також абсолютно антиконституційні. І ми приходимо до ситуації, коли от буквально ще трошки, і можна буде в принципі сказати, що в країні немає конституції і немає права. І от питання, що є страшнішим? Наслідки, прямі наслідки від рішення Конституційного суду, які насправді є жахливими. Ми можемо втратити не тільки безвіз, ми можемо загалом втратити в принципі підтримку Заходу з усім, що з цього витікає. Нас фактично можуть віддати на поталу Росії. І, до речі, я не виключаю, що ті, хто ініціювали це рішення Конституційного суду, саме цього і сподівалися. А хто ініціював, по-вашому, це рішення Конституційного суду? Подання в Конституційний суд подавали ОПЗЖ і група Коломойського. Це люди, які напряму зацікавлені, щоб ми перестали працювати з Заходом, а опинилися в сфері впливу Російської Федерації. Тобто тут жахливі наслідки. Але питання,
тільки від того, що президент відверто перевищить свої повноваження, Рада відверто перевищить свої повноваження, і буде ухвалено закон та рішення виконавчої влади, які саме просто грубо, брутально відкидають Конституцію. От чесно, я, наприклад, не готовий А что, пане Евгене, а что для вас, вот скажите, что для вас страшнее, как для участника российско-украинской войны? Ну, хороша постановка питання. От ви знаєте, а я зараз не знаю, що страшніше. Це насправді жахлива ситуація, яку і не можна було допускати. Але вона вже зараз є. От, я гадаю, що в тому та й справа, що зазвичай, коли навіть із дуже хороших міркувань, але починають казати, що окей, Конституція і закони – це все добре, але... От зазвичай з цього «але» починається шлях до диктатури або до хаосу громадянської війни. Я нагадаю, як свого часу, ніби на той момент ще дуже прогресивний Борис Єльцин, ніби зупинив комуністичний і нацистський реванш в Росії, але для цього трошечки так поламав Конституцію і розстріляв законно обраний парламент в 93-му році, пригадуєте? І саме з цього моменту закінчилась демократична Росія і почала стрімко по спіралі скочуватися в оту фашистську Росію Путіна, яку ми з вами бачимо останні десятиліття.